але є головний редактор журналу, цього журналу «Наша спадщина». Є пропозиція в листопаді місяці, десь, напевно, вийде оцей журнал, 50 сторінок в цьому журналі написати про Ходорівщину. Тобто історичні факти і так далі. Тому я би передавав, напевно, слово пану Андрію, і він вже пояснить, що до чого і яку інформацію ми повинні зібрати кожен, я так думаю, в своїй сфері. Прошу. Я думаю, що пан Андрію, перше, треба так різні сфери представити, щоб панство наше львівське теж розуміло, хто присутній тут, те, щоб розуміли, так. Пан Роман, вчитель, пані Марія, вчитель, голова громадської організації «Інтелігенція Ходорова», так? От, пані Марія, письменник. Мистецькі нарешті моторки. Пані Тетяна, голова Союзу України Ходорівщини. Пан Володимир, завідувач музею Слава Стецького-Юшкіця. Пані Марія, голова просвіти. Ну, в принципі, всіх. Ярослав Миколаєв, заступник міського голови.